скільки коштує ваша небезпека? Саме так, небезпека, адже говорити про безпечний громадський транспорт язик не повертається. Особливо той, що працює по міжміським маршрутам. То автобус, який працював в великому місті, його списують на село. От питання, а безпечний він для... Сьогодні разом з нашим експертом Максимом Несміяновим ми завітали до столичної автостанції «Дарниця». Звісно, нас там з радістю ніхто не зустрічав. Не треба бути експертом та мати спеціальні навички, щоб оцінити стан цих маршруток. Ви тільки подивіться. Сергій, він вже приїхав, у нього фара випала. Ну, найстрашніше, вон ти скол такий. Чим вони собі думають? Вони ждуть, коли стекло на ходу випаде на водителя, і він куди-то дерне. А що нам відповість водій? У тебе стекло біте лобове. А коли ви його поміняєте? А коли вони будуть? Коли, мабуть, случиться аварія. Я такой же стоит рядом автобус, опять же он стоит сюда. Саморез удерживает стопы. Но быть такого не может, только трансбезпеки они не проходили никакого контроля. Но документы, скорее всего, думаю, есть. Навіть неозброєним оком видно, яку нереальну загрозу несуть ці вбивці на колесах. А що ж відбувається в салоні? Давайте я к вам зайду. Не надо. Під час перевірки нашого експерта Максима зачинили усій маршрутці. На жаль, провести інспекцію зсередини нам не вдалося. Не соромлячись камери, водій нахабно виштовхував нас з маршрутки. Звісно, є що приховувати. У нього насправді все заросло плесінню і грибком на задніх місцях. Весь автобус знутрі теж на саморезах. Не знаю, як можна тепер заставити себе сісти маршрутку. То вибору у людей немає. Не контролює государство транспорт, це його обов'язність. Укртрансбезпека повинна була б штрафувати. Просто вони не хочуть списувати автобус. Некоторим автобусам вже більше 20. Найбільше покарання, яке чекає на перевізника за те, що наражає людей на небезпеку, це штраф не більше 2000 гривень. Сьогодні, кстати, нормальні ще спринтера дозерять. У них вчора було днище відпадало, можна було рукою знімати. Ой, закривають. А чого закриваєте? Казати про те, які жахіття відбуваються на дорогах країни, вже сил не вистачає. Скільки людей травмується і гине через необачність водіїв громадського транспорту та халатність контролюючих органів. В середньому за один місяць відбулося 80 ДТП за участю громадського транспорту. Ми вирішили завітати до керуючого автостанцією та з'ясувати, як в нього вистачає нахабності відправляти на маршрут автобуси в такому жахливому стані. Якщо виникла така ситуація, яку ми сьогодні прожили на собі, що робити? Ви повинні звернутися до начальника автостанції, яка запускає такі автобуси і, як мінімум, може знайти того самого же водителя. Давайте спросимо, є ли він на місці. А его? Нет. Даже расписания его рабочего дня нет, к сожалению. Вот такое вот сегодня положение дел. Это еще Киев. А что творится в регионах, вы понимаете сами. И какой выход? Надо писать на вышестоящие органы, потому что начальник не присутствует на своем рабочем месте. Ну и опять же, в Укртрансбезпеку найти автобус, фиксировать номера, фиксировать маршрут. Укртрансбезпека быстрее отреагирует и выйдет на проверку этого перевозчика. Все мы знаем, что этой проблемой не первый день, просто надо активно включиться, и чтобы государство занялось своими прямыми функциональными обязанностями. То есть за что вы повышаете цены, если у вас безопасность все ниже и ниже? Если возникла конфликтная ситуация или еще не возникла, но человек хочет узнать, что на самом деле происходит, какие-то документы у перевозчика должны быть, у водителя, ну на что нужно обратить внимание. У него должен быть такой уголок потребителя, вот эта информация, там есть телефоны горячей линии перевозчика, права потребителя и водителя. Що повинен мати водій для виходу на маршрут? Медична карта, ліцензійна карта на перевезення, маршрутний лист, документ, що підтверджує вартість проїзду.